Ukrainian listening number 15 jokes. Українські усмішки. На каналі англійський з Наталією Олексіївною. Я ще й тобі дам 2 копійки. Та батько додасть 3 копійки. Скільки у тебе буде всього? 7. Ти, мабуть, не зрозумів мене. Слухай уважно. Якщо я тобі дам 2 копійки і батько 3 копійки, скільки буде всіх копійок? Так я ж вам відповів – 7. Мене дивує твоя неуважність. Звідки ти візьмеш 7? Як звідки? Адже в мене в кишені вже лежать 2 копійки. Наступна усмішка. Чим ви можете довести, що земля кругла? Глобусом. Наступна усмішка. Шкільний твір 10-літнього хлопчика про свого батька. Мій батько може злізти на найвищу гору, переплисти найширше море і перемогти найсердитішого тигра. Мій батько може все, але в нього на це бракує часу, бо він повинен допомагати мамі витирати посуд. Наступна усмішка. Тату, скажи, чи правда це? Сьогодні вчитель розповідав, ніби муха має хобот. Ох, ці мені вчителі! Завжди з мухи слона роблять! Наступна усмішка. У французькій родині хлопчик молиться перед сном. Господи, благослови маму і тата, пошли їм усім здоров'я. І зроби так, щоб Амстердам був столицею Бельгії. «Нащо тобі це треба?» – запитують. «А я сьогодні написав так в контрольній роботі з географії». «Не піду я більше до школи», – заявив хлопчик батькам після першого дня навчання. «Ні читати, ні писати я не вмію, а розмовляти мені не дозволяють». Дякую за увагу.